Шановні колеги, ми продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Наступна тема – COVID-19. Не розслабляйтесь, це назавжди. Нашими спікерами буде Анатолій Бондаренко, керівник напрямку журналістики даних «Тексти.орг.ua», та Роман Кульчинський, головний редактор «Тексти.орг.ua». Будь ласка. Доброго дня. Ми хотіли представити нашу роботу майже за рік. Це підбірка найкращих матеріалів, не підбірка найкращих матеріалів, а наш аналіз, наша інфографіка, наші репортажі з про те, як країна прожила ковід. В цій підбірці дуже багато наукової, цінної наукової інформації, яка мало де публікувалася в українських медіа. Ми це відслідковували за науковими журналами, за публікаціями світових ЗМІ і оперативно перекладали для українського читача. Хвороба маловідома. Зараз, можливо, трошки стишилася в Україні, це нічого не означає, тому що ми бачимо на прикладах інших країн, де люди думали, наприклад, в одному місці в Бразилії думали, що в них є антитіла, розслабилися, і через деякий час був величезний спалах, і люди там штурмували лікарні для того, щоб добитися до балону і подихати. Більш детально про те, на які цифри треба звертати уваги, про те, як ми працювали з даними, які є проблеми з даними, розкаже мій колега Анатолій Бондаренко. Да, ми на цій сторінці ми підібрали список найбільш важливих питань і відповіді на них разом з публікаціями. І, на жаль, хочу наголосити ще раз, що дуже хотілося б, щоб ця тема втратила актуальність і можна було про неї забути, але насправді це не так. І ковід справді буде, принаймні в найближчому майбутньому, одною з найбільших загроз продовжувати, тому що навіть якщо є вакцинація, з'являються нові штами вірусу, як той, що, наприклад, з'явився, називається британським штамом або південноафриканським, які ще більш заразніші. Більше того, весь потенціал свій еволюційний цей вірус, за думкою науковців, ще не вичерпав. Можуть бути ще більш заразніші штами вірусу. І, відповідно, вакцинація проходить навіть в тих країнах, які змогли знайти вакцину вчасно і домовитись про її купівлю, в деяких країнах проходить недостатньо швидко навіть, щоб побороти цю загрозу, тому що насправді вакцинація повинна проходити дуже швидко для того, щоб... Бо вакцинація має бути швидшою, ніж період, за який вірус еволюціонує. І, на жаль, наразі тільки буквально декілька країн можуть цим похвалитися такою швидкою вакцинацією, в той час як такі країни, як Британія чи Америка, Сполучені Штати Америки, у них недостатньо швидка вакцинація, навіть у них. Я вже не кажу про такі країни, як ми, як у нас, як країна, тому що у нас взагалі невідомо, коли відбудеться масова вакцинація. Ну, одним словом, крім цього, ми... Крім того, як сказав вже Роман, про те, що ми збираємо і публікуємо періодично найбільш актуальні наукові результати з приводу віруса, якісь практичні рекомендації про те, як себе обезпечити, як себе поводити в умовах пандемії, яка продовжується. Крім цього, ми на основі тих даних, тої статистики, яку публікують наші державні органи, ми намагаємося моніторити ситуацію, що насправді відбувається у нас. От, і ми, до речі, ми не з першими звернули увагу, що в березні минулого року про те, що про важливість тестів, про важливість діючої системи тестування, яку так і не змогли розгорнути державні органи, в першу чергу Міністерство охорони здоров'я, не змогли розгорнути в Україні. Також ми першими говорили про необхідність масок масово, ще коли Всесвітня організація здоров'я не рекомендували їх використовувати масово. Ми першими почали про це писати, про те, що маски – це один з базових необхідних речей, які хоча б мінімально уповільнюють епідемію. Крім того, ми аналізуємо, як я вже сказав, відкриті дані, ті дані, які ми можемо отримати з державних установ, і намагаємося моніторити ситуацію з тим, що насправді відбувається, як я вже сказав. От. І один з результатів – ці наші періодичні такі дослідження можна подивитися в розділі графіки
на цій самій сторінці. До речі, перед вами сторінка на сайті. Якщо ви заходите на сайт Text.org.ua, ви клікаєте на лінк ліворуч коронавірус, потрапляєте на цю сторінку, де зібрані всі матеріали, і вони будуть оновлюватись. Так от, з правого боку є розділ внизу графіки, і одна з останніх статей про те, що ситуація з збором статистики у нас була по хворим і так погана, але в грудні вона стала ще гірше. Тобто в грудні щось трапилось таке, судячи з цього, це пов'язано з, як нам вдалося встановити, зменшенням кількості тестів, і статистика, яка була, напевно, не дуже релевантна до того, стала після цього ще більш нерелевантна. Скоріше за все, тестування різко зменшили, і ми за рахунок такого іншого параметру, як кількість шпиталізацій, яка не зменшилась практично за цей час, хоча начебто кількість хворих сильно зменшилась. Але за рахунок цього відсоток шпиталізації, скільки людей, яких знайшли ковід, зараз шпиталізують в Україні, більше 30%. Тобто це дуже найбільший показник в світі, напевне. Тобто в інших країнах лише там декілька відсотків людей, яких діагностований ковід, їх шпиталізують. У нас зараз наразі там станом на середину січня, принаймні, у нас шпиталізують більше ніж 30% людей. Тобто кожного третього, у кого тестом визначили ковід. Це означає, скоріш за все, найбільш ймовірна гіпотеза, що у нас проводиться надзвичайно мало тестів. І тому практично кожного, кого протестували, його шпиталізують. Тобто, і тестують, напевно, тільки людей, яких серйозні симптоми. Це наше таке припущення. Тому не дуже сильно звертайте увагу на ту статистику по кількості нових хворих, яка зараз з'являється, тому що, скоріш за все, вона взагалі неадекватна тій ситуації, що є, через зменшення тестування. Також я хотів би додати, що всі наші матеріали, їх можна використовувати, їх можна вивчати. Якщо у вас є, ви готуєте якийсь матеріал, що вам треба просто дізнатися, як там, як організувати вентиляцію в приміщенні, чи що, щоб, які заходи зробити так, щоб ваші збори були більш безпечні, чи хочете почитати різні наукові дослідження про ковід, ви можете це все знайти і можете використовувати для своїх потреб, передруків, поширення, але обов'язково з посиланням на тексти. Хотів би також звернути увагу, що ми багато уваги приділяли вентиляції приміщення. Це дуже важливо, бо коли ви заходите в кафе, там сидить куча людей, і воно легально працює, все нормально, але там включений кондиціонер. Кондиціонер, буває, він, як правило, не викидає повітря назовні, він просто ганяє повітря всередині цієї невеликого кафе, і якщо там хтось один хворий, то цей кондиціонер навпаки розганяє цей вірус за всі столики, щоб як можна більше людей заразилось. В нормальних умовах треба організувати вентиляцію так, щоб повітря викидалося назовні, тоді ймовірність зараження набагато зменшується. Це стосується, це може бути і провітрювання, але зараз зима, це важко зробити, але, як правило, це більше за все стосується вентиляції, і розвинуті країни вкладають гроші в переоснащення торгових центрів, шкіл і так далі. В Америці виділено, здається, близько 10 мільярдів доларів. Ну, я зараз по пам'яті говорю, можна подивитися у нас там цифру. Величезна сума із ковідного фонду виділена на те, щоб переобладнати публічні місця, зробити вентиляцію більш якісною, яка працює саме на те, щоб замінювати повітря в приміщенні. Також про вакцини. Я недавно спеціально дивився. Ми першу новину про те, що розвинуті країни контрактують, платять наперед фірмам-розробникам, зробили в червні 2020 року. Тобто в червні 2020 року адекватні уряди більшості країн вже вели переговори і платили гроші наперед найбільшим фірмам, які розробляють вакцину. В Україні про те, що треба купувати вакцину, почали говорити в кінці 2020 року, вже коли вона з'явилася, вже інші країни очікували поставки, вона стільки почали в публічному просторі чиновники говорити про те, що якось ми її, мабуть, купимо. До цього вони робили такі мляві заяви, розраховували на COVAX. COVAX – це ООНівський механізм, куди
коли який передбачає, що країни, які бідні, не здалі, такі, як де повний хаос, як, наприклад, в Сомалі, вони не можуть нічого самі організувати, і їм міжнародна спільнота виділяє якусь там допомогу за рахунок залишків. І світова преса писала ще влітку, що Ковакс має величезні проблеми, що всі уряди думають про себе, а потім вже про міжнародну допомогу. Так воно і сталося. А наші розраховували на Ковакс. Це теж такий цікавий пласт матеріалів на нашому сайті, це можна все дослідити. І на цю сторінку не попало, якщо буде потреба, ми добавимо, але в нас є дуже цікава підбірка матеріалів про те, як ковід змінив життя в світі. Як бізнес відновлюється після того, як скасовують локдауни, як люди подорожують, куди більший трафік став, куди менше. Словом, закликають вивчати багато корисної інформації наукової, науково перевіреної, не фейків. Все ми дуже детально вивчаємо, звірюємо різні наукові публікації для того, щоб зробити свою кожну новину. Так, і ще, в принципі, пару слів про те, що це назавжди. Через свої характеристики вірус, як ви знаєте, людина починає поширювати вірус ще навіть той момент, коли немає симптомів. Це головна, напевно, така от небезпечна штука і показник цього вірусу. Через ці свої характеристики вірус залишається з нами і, напевно, залишиться назавжди. Тобто, і тут питання, хто швидше, і вже зараз, в принципі, видно, і є такі відповідні дослідження, які говорять, що ковід став ще одним таким фактором, який дуже сильно розділяє, збільшує нерівність між країнами і нерівність середини кожної країни. Тобто країни, які змогли вчасно вирішити проблему з ковідом, вони підуть далі, ті, хто не встигає вирішити, як зараз Україна з поточним урядом, вони ще нижче йдуть, опускаються, грубо кажучи, вниз списку країн, які економічно успішні, соціально успішні і так далі, і тому подібне. Тобто, і вакцини, це знов-таки, це дуже важливо, це потрібно робити, але є така точка зору, що, можливо, навіть вакцини не, як я вже казав сьогодні на початку, не будуть остаточним вирішенням цього вірусу. Тобто все одно треба буде створювати якусь інфраструктуру, міняти звички, створювати відповідні служби в складі Міністерства охорони здоров'я, які будуть спрямовані на те, щоб, наприклад, визначати, де з'являються нові спалахи, як з ними боротися і так далі. Тобто ковід перетворюється з якоїсь тимчасової, дуже поганої, дуже незручної, дуже небезпечної штуки, він перетворюється в постійну загрозу, яка буде з людством, з нами, з усіма. Тому, ще раз повторюсь, на жаль, ця сторінка буде актуальна ще дуже довго. Тому я раджу, ми радимо заходити на неї і знайомитись з тим, що відбувається, яка з'являється нова інформація. Наостанок додам, що ми пробуємо розбираємося в тих темах, які не очевидні. Наприклад, я чув, як журналісти, спілкуючись між собою, говорили, що вони зробили тест, і в когось він був негативний, а насправді людина хворіла. В принципі, в цьому нічого дивного немає. Тож, якщо підходити з точки зору науковців, то тест, він дає завжди якусь вірогідність, більшу чи меншу, але це завжди вірогідність, і 100% відповіді ніякий тест вам не гарантує, не тільки на ковід, а й на інший. І ми і з приводу цього підготували досить таку, ми цю складну тему, бо там є багато різних вірогідностей, описали як можна доступніше, і це теж рекомендую почитати. На цьому дякуємо. Якщо є питання десь, можливо, в інтернеті, готові відповісти. Друзі, чи є запитання з залу? Якщо запитань немає, будемо дякувати. До побачення. Дякуємо.